Команда прибиральників кам'янчан зібралася ранком на Воронячому острові. Із собою мішки для сміття та гарний настрій. Прибирання Вороннього острову – це саме та територія, де більшу частину дозвілля проводять саме мешканці нашого міста та гості міста. Це сьогоднішнє прибирання було приурочене до Міжнародного дня прибирання берегів. Ми задоволені тим, що велика кількість охочих приєдналася. Усі учасники одностайні в думці, подібні акції необхідні, адже для промислового міста зелені зони – цінна прикраса. Корисно, коли люди долучаються до подібних акцій, тому ми своїм прикладом людям показуємо, що треба за собою прибирати, аби зробити наше місто більш екологічним, більш чистим. Фахівці Червоного Хреста між прибиранням території запропонували корисну інформативну перерву. Нагадали, як надавати першу допомогу. Також дівчата наші розповіли про міну небезпеку, адже це наразі також дуже актуально. Більш ніж 2 години знадобилося, аби прибрати зону відпочинку. Сміття вивезли вантажівкою. Тому що сьогодні ми зібрали достатньо багато сміття, і я також хотів би звернутися до всіх відпочиваючих. Давайте будемо після себе все прибирати, для того, щоб ми багато разів ще могли приїжджати і на Єлизаветівський котлован, і в інші міста, і відпочивати в нормальних, охайних місцях. Учасники акції сповнені оптимізму. Чим більше показуватимуть власним прикладом важливість охайного ставлення до природи, тим швидше мешканці почнуть берегти затишні місця Кам'янського. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.